Вітаю, глядачі парламентського телеканалу «Рада політика UA» продовжує наш ефір. Ми будемо вивчати питання, що ж сьогодні відбувається на «Укрзалізниці». Гостем нашого ефіру є народна депутатка України, голова тимчасової слідчої комісії, яка займається власне розслідуванням ситуації на «Укрзалізниці», чому вона сьогодні знаходиться у кризовому стані, пані Юлія Гришина. Вітаю вас у нашому ефірі. Вітаю. Ну, от, власне, почну розмову з того, що ТСК відпрацювало вже півроку, є певні результати, ви зараз з ними нас познайомите, але з головного вже на сьогодні, ви, до речі, наполягали ТСК, що потрібно негайно оновлювати кадровий склад «Укрзалізниці», і на сьогодні вже призначено виконуючий обов'язки голови правління компанії Олександра Камишина. Ну, от, власне, це один із перших кроків, що потрібно зробити «Укрзалізницею». Що ж там відбувається насправді, от, власне, на які результати ТСК? Так, насправді, якщо починати з того, для чого була створена тимчасова слідча комісія, оскільки ми розуміли, що стратегічне державне підприємство, яке є природнім монополістом на ринку залізничних перевезень, опинилося в нас на сьогодні в критичному стані. І це потребує вже такої серйозної уваги з боку безпосередньо і парламенту, і президент України акцентував увагу на тому, що відбувається на «Укрзалізниці», що потрібно вчиняти якісь конкретні дії, тому що ситуація, яка на сьогодні є, вона є неприпустимою, її потрібно дуже швидко виправляти. Тому була створена тимчасова слідча комісія, куди увійшли представники майже усіх фракцій. Ми отримали підтримку парламенту. Хочу сказати, що представники всіх фракцій абсолютно розуміють складну ситуацію, яка на сьогодні знаходиться «Укрзалізниця». Ми працювали достатньо в такому напруженому режимі. І дійсно за 6 місяців провели достатньо великий об'єм роботи. І вже представили суспільству наш проміжний звіт, який ми проголосували на тимчасовій слідчій комісії, єдиноголосно проголосували. І зараз цей звіт, він вже оприлюднений, він зареєстрований вже більше місяця на сайті Верховної Ради. Кожен, кого цікавить наші висновки і наші пропозиції, може ознайомитися з цим звітом. Цей звіт буде чекає на своє голосування в залі Верховної Ради. Щодо цього звіту, я хочу сказати, що це, на мою думку, на думку і експертів, і інших людей, залізничників, і всіх, хто працює в цій галузі, хто цікавиться цими проблемами, він є достатньо професійним. У нас працювало достатньо широке коло експертів. Ми провели велику кількість різноманітних перевірок, аудитів, досліджень і ініціювали перевірку Державної інспекції праці. Тобто перелік перевірок і аудитів є достатньо широкий. І аналітику, яку ми представили на сьогодні для суспільства. Пані Юлія, вдалося докопатися до першої причини, чому ж в критичному збитковому стані на сьогодні «Укрзалізниця» перебуває? В принципі, ті висновки, які ми зробили, які вже зараз є відомі, про які я розповідаю на всіх ефірах, для того, щоб люди розуміли, що відбувається. Перші висновки в нас вже є, і якщо говорити, взагалі звіт у нас більше 100 сторінок, тобто це дуже така ґрунтовна аналітика, яка передбачає не тільки, скажімо, констатацію фактів, що ми виявили, але містить і конкретні пропозиції безпосередньо і для Кабінету міністрів, пропозиції для Міністерства інфраструктури, безпосередньо для «Укрзалізниці». Там є конкретні вказівки і рекомендації, що потрібно робити для того, щоб вже зараз працювати над виведенням «Укрзалізниці» з критичного стану. Якщо дуже коротко, то основні причини такі глобальні, тобто є, звичайно, величезна кількість недопрацювань конкретних людей, названі конкретні прізвища, що конкретно вони зробили не так. Якщо говорити глобально про причини, чому ж взагалі таке стратегічне підприємство, яке завжди було одним із основних наповнювачів державного бюджету, працювати в «Укрзалізниці» завжди було дуже престижно, оскільки були високий рівень соціального забезпечення, високий рівень заробітних плат. На жаль, все це залишилося в минулому. І протягом останніх 5 років, а ми досліджуємо безпосередньо 5 років останньої роботи «Укрзалізниці», ми зафіксували, що «Укрзалізниця» останні 5 років є збитковою, не дивлячись на те, що попередні керівники малювали в своїх фінансах. По-перше, були такі фінансові плани, які з самого початку формувалися з заниженими показниками. І звіти їх теж про успішність, про прибутковість «Укрзалізниці» не відповідають дійсності. Насправді, останні 5 років «Укрзалізниця» вже є збитковою. І в 2020 році
доєднався ще й ковід, локдаун. І все це разом призвело до того, що збитки «Укрзалізниці» стали космічними. Тобто це мінус 12 мільярдів гривень. І окрім того, величезний борг в «Укрзалізниці», який складає майже 8 мільярдів гривень на сьогодні. І на сьогодні ми бачимо ситуацію, що «Укрзалізниця» просто бере далі кредити, перекредитовується для того, щоб просто якось існувати, з чогось виплачувати заробітні плати. І основними причинами, перше, це є некомпетентність правління за останні роки. Це очевидно, це теж все з конкретними доказами, цифрами і фактами вказано в нашому проміжному звіті. І ми буквально через декілька місяців нашої роботи ми офіційно зробили висновок про те, що керівництво і наглядова рада, на жаль, не виконує свої функції на належному рівні, ні правління не є тими людьми, які можуть компетентно сьогодні тримати в руках «Укрзалізницю» і тим більше розвивати її, ні про який розвиток, на жаль, ми сьогодні не говоримо. Тому ми зверталися до Кабінету міністрів з приводу того, що нам потрібно швидко змінювати керівництво. І цей процес з того моменту він розпочався, і цей процес на сьогодні триває, на жаль. Діюче законодавство передбачає, що цей процес, ті стадії, які передбачені в законодавстві, на жаль, занадто затягнуті в часі, занадто є коштовними для нас. І от зараз ми вже працюємо над тим, що вже розроблено нове положення, яке скорочує час, прибирає з цієї процедури тих посередників, які на сьогодні не потрібні. Тобто вже вчиняються певні дії, йдуть конкурси, конкурси об'явлені на всі керівні посади, і на членів наглядової ради, на членів правління, на голову управління. Всі ці процеси зараз ідуть. Але в зв'язку з тим, що вони ідуть занадто довго, тому що це не вина якоїсь конкретної людини. Я би задоволенням там назвала, хто конкретно винен. Да? Ви кажете, прізвища прописані в ТСК, так? Да? Прізвища прописані щодо того, хто винен, чому «Укрзалізниця» в такому стані перебуває. А якщо говорити, хто винен в тому, чому до сих пір ми вже 6 місяців працюємо і 4 місяці говоримо про те, що потрібно терміново змінювати керівництво. То тут завжди і залізничники мені закидають, і люди просто, які задають питання в ефірах і звертаються до тимчасової слідчої комісії, вони запитують, чому до сих пір не враховані рекомендації, вимоги тимчасової слідчої комісії і не замінено ось це керівництво, яке однозначно сьогодні є непрофесійним. І ми говоримо про те, що конкурси тривали, але вони тривають занадто довго. Тому вже прийняті нові положення, сроки скорочені, ми прибираємо різноманітних посередників з цих процесів. І коли було обрано призначено нового міністра інфраструктури Олександра Кубракова, для нього одним із пріоритетів є ситуація на «Укрзалізниці», відповідно, за дорученням президента і за дорученням Верховної Ради. Він займається дуже цим питанням професійно, я вважаю, і активно, тобто він тримає кожного дня, він займається питаннями «Укрзалізниці», і коли стало зрозуміло, що неможливо швидко змінити керівництво, були проаналізовані звіт ТСК, який вже був на тоді опублікований, були надані документи Служби безпеки України, які однозначно говорили про те, що ми втрачаємо кожного дня просто підприємство. Тим більше, у нас сьогодні війна йде в країні, і неможливо допустити ситуацію, коли стратегічне підприємство з залізничними перевезеннями в такому стані знаходиться. А чому керівництво сьогодні виконуючи обов'язки, а не на постійній основі? Так, тому було прийнято рішення Радою Нацбезпеки про те, що потрібно заводити швидко, одразу завтра, післязавтра заводити тимчасову адміністрацію, яка буде брати під контроль ситуацію в «Укрзалізниці», поки тривають конкурси. Тобто я хочу наголосити, що це тимчасовий, зараз на сьогодні було призначено тимчасового виконувача обов'язків голови правління Олександр Камишин, про якого ви тільки що сказали. Це людина, яка буде працювати тимчасово або до моменту обрання нового голови правління, конкурс на який зараз вже йде, або до строку визначено не пізніше 31 грудня цього року. Наскільки я розумію, що ТСК стане частиною антикризового штабу «Укрзалізниці». Тобто ви не лише півроку глибоко опрацювали тему, чому ж збитковою є «Укрзалізниця», і, власне, підготували ґрунтовний матеріал на 100 сторінок, який має проголосувати Верховна Рада. Ви і далі будете опікуватися, контролювати ситуацію в «Укрзалізниці», як вона змінюється? Так. По-перше, у нас ще півроку роботи попереду, як у тимчасової слідчої комісії. Звичайно, так як ми займаємося дійсно
ну, переймаємося цими питаннями. Ми дійсно хочемо показати результат своєї роботи. І хоча в ТСК не так багато повноважень для того, тобто ТСК, наші основні повноваження – це аудит, це перевірка, це контроль над тим, щоб за результатами проведених нами аудитів і перевірок, по-перше, суспільство побачило, в чому проблема, представити цей звіт, і по-друге, щоб винні особи понесли відповідальність. І, на жаль, наші повноваження, ну, на жаль, на щастя, це не можна зараз сказати, але є такі повноваження, які вони є відповідно до законодавства. Ми працюємо відповідно до закону про тимчасові слідчі комісії, але ми дуже активно працюємо, оскільки ми розуміємо, що для того, щоб був результат, недостатньо просто провести аудит. Тобто ми на сьогодні доклали максимум усилля, щоб реально активізувати роботу правоохоронних органів. Тобто ми добилися того, щоб офіс генерального прокурора провів міжвідомчу нараду, зібравши всіх представників всіх правоохоронних органів. Ми звелися всі разом за єдиним великим столом, розібралися з питаннями підслідностями, з питаннями активізації роботи. Чому до сих пір ситуація не взята під контроль на тому рівні, на якому вона повинна бути взята під контроль і так далі. Тобто ми працюємо з правоохоронними органами. І, до речі, от скоро буде перше засідання тимчасової слідчої комісії. Я думаю, що воно буде присвячено безпосередньо звіту всіх керівників правоохоронних органів, що було зроблено за ці 6 місяців. Ми працюємо з представниками профспілок, залізнодорожниками. Ми працюємо, то у нас зараз є багато звернень від представників українського бізнесу, які на сьогодні не можуть пробитися в закупівлі Укрзалізниці. Тобто це наші великі підприємства, які сплачують, працюють відкрито, не в тіні, які сплачують податки в бюджет, вони не можуть виграти тендери. А тендери виграють якісь незрозумілі підприємства, які навіть не є виробниками, є якимись посередниками, де працює 5-6 людей, а там великі підприємства наші, де працюють сотні людей, де є робочі місця, і вони розвиваються, розвивають економіку країни. Зараз будемо такі невеличкі проводити навіть форум, назву його так, да, з представниками бізнесу нашого, і будемо запрошувати міністра, будемо запрошувати голову Укрзалізниці, розбиратися, що відбувається з закупівлями, тому що закупівля – це одна із найбільш корупційних напрямків роботи Укрзалізниці. І це питання теж одна з основних задач нас проконтролювати, вскрити цю проблему, проконтролювати, щоб вона була вирішена. А завдання міністра і завдання нового керівництва ОЗ – вирішити це питання, тому що воно повинно бути вирішено. Доки буде корупція таких масштабів на Укрзалізниці, якщо ми не припинимо цю ганьбу, ми просто втратимо стратегічне підприємство. Тому на сьогодні це основна задача абсолютно всіх, вже і народних депутатів, і Кабінету міністрів, і керівництва Укрзалізниці. Ніхто вже мовчати не буде. Ситуація взята під контроль особисто президентом, Радою національної безпеки, Верховною Радою, всі залучені до цієї ситуації. Ми контролюємо все, що зараз там відбувається, ми контролюємо всі призначення, які зараз відбуваються, тому що зайшов новий голова, тимчасово виконувач обов'язків голова правління, він теж повинен знати, що це не означає, що, скажімо так, він діє в межах тільки своїх там повноважень, на власний розсуд приймає рішення, це так. Але є суспільний контроль дуже серйозний. Пані Юлія, але експерименти ми припиняємо кадрові. На конкурсній основі тривають сьогодні, скажімо так, відбір до оновлення кадрів. Так, якщо і також є певний дедлайн, також воно затягнуто в часі. От на сьогодні призначили ви у голови, призначили, скажімо так, швидкі терміни, потрібно було негайно вирішувати ситуацію. Але конкурсна основа відбувається стосовно нових кадрів, ну так як воно має бути, да, в так, часі? Так, тривають конкурси. Да. Спочатку в нас така, знаєте, я вважаю, недолуга норма, яка не спрацювала в наших умовах, коли в нас визначено, що в нас підбір кандидатів на управлінські посади і в наглядову раду, і до управління компанії здійснюють HR-компанії, які повинні, тобто яка HR-компанія здійснює пошук, та, яка виграла тендер. Виникає питання, а які компанії в нас можуть виграти тендер? Ті, які дали найменшу ціну, розумієте? Тобто на сьогодні ми бачимо, які компанії виграли тендер. Це вагонеремонтний завод, наприклад, Івано-Франківська, це якась невідома миколаївська компанія, яка взагалі профілем якої немає HR, пошуку спеціалістів, розумієте? Тобто ця ситуація, вона дійшла вже до якоїсь патова така. Ну, така вона, ну, скажімо так, ми розуміємо, очевидно, зараз, що ця ситуація не працює. Потрібно прибирати HR-агентства з цієї
з цієї взагалі всієї процедури призначення керівництва. І конкретно Кабмін, конкретно наглядова рада повинні брати на себе відповідальність і призначати професійних людей, які мають спеціальну освіту, які є професійними залізодорожниками, які мають величезний досвід роботи, мінімум 10 років, тому що це дуже специфічна сфера, дуже специфічна. Не може досвід вже нам наш показав. Ми ж повинні робити якісь висновки. Так? Відбулася в 15-му році корпоративна реформа, вимога корпоративного, господи, реформа корпоративного управління. Ми повинні проаналізувати, що спрацювало, що ми залишаємо, а що нам потрібно доопрацьовувати. Оце саме те, що потрібно доопрацьовувати, повинно пришвидшувати ці процедури, процедури призначення керівників Укрзалізниці. І це повинна бути така ситуація, коли керівництво, акціонер, наглядова рада, вони відшуковують спеціалістів. Вони можуть, в принципі, залучати HR-агентства. Це європейська практика, це можна робити якісь відомі HR-агентства, які можуть допомагати, але це не повинна бути обов'язкова вимога. І так, як вона на сьогодні зараз працює, то вона не працює. Пані Юлія, тобто, наскільки я розумію, на законодавчому рівні також потрібно вносити зміни сюди в це реформу кадру корпоративного управління, так? Да, це з приводу HR-агентств, це положення, яке вже прийнято і затверджено і міністром економіки, і міністром інфраструктури. Розробила його наглядова рада Укрзалізниці. А ще окремо потрібно сказати про найголовніше, що в нас на сьогодні прийнято в першому читанні закон України про корпоративне управління. Ми його прийняли буквально в останні дні сесії останньої, і хочу сказати, що це теж був дуже спірний законопроект. Я взагалі, наприклад, була проти того, щоб його голосувати. Достатньо велика кількість депутатів, які розбираються в реформі корпоративного управління, були проти. І ми проголосували його тільки за тією умовою, що він буде суттєво доопрацьований до другого читання. Ми працювали два тижні безпосередньо на канікулах, внесли, я особисто вносила із своїм колегою Павло Фролов. У нас є колега, який є експертом в питаннях корпоративного управління, ми внесли велику кількість правок і будемо зараз ці правки відстоювати. І тільки якщо дійсно він буде приведений в той стан, який ми вважаємо, що буде максимально відображати сучасні умови і сучасні виклики, і взагалі відповідати європейським стандартам корпоративного управління, тільки в такому випадку ми будемо його приймати, тому що там є що допрацьовувати. Тому що величезні зарплати ми бачимо на сьогодні отримують члени наглядових рад, члени правління, підприємство має мільярдні збитки, а вони отримують величезні зарплати, а люди, які там працюють, отримують по 5-6 тисяч гривень. Розумієте, ми втрачаємо кадри професійні. Тобто це питання також може бути підніматися при звичайно, розгляді в законі ми конкретно, в законі передбачаємо рівень заробітної плати. Що основне, ми передбачаємо зв'язок рівня заробітної плати з результатом роботи. Тобто не може такого бути, що підприємство працює в мільярдні мінуси, а керівництво отримує сотні тисяч гривень плюс надбавки, плюс компенсації, плюс додаткові якісь доплати, які... Ну, от просто я вам приведу цифру, що член наглядової ради отримує більше 5 мільйонів в рік, а 6 членів наглядової ради за 20-й рік отримали 34 мільйони гривень плюс 20 мільйонів компенсації. 54 мільйони гривень і мінус 12 мільярдів збитків. А Укрзалізниця збиткова. Да. Тому, звісно, такої ситуації не повинно бути. Повинна бути, звичайно, кореляція, по-перше, між заробітною платою і результатами роботи. І, по-друге, звичайно, повинна бути елементарна соціальна справедливість. В межах одного підприємства не може бути такого, що є такий розрив у заробітних платах між керівництвом і звичайними працівниками, скажімо так, найнижчої категорії. Величезний розрив – 5 тисяч гривень і 400 тисяч гривень. Ми ж самі розуміємо, такого не може бути. І хочу сказати, що ми ж аналізуємо питання, вивчаємо досвід інших країн. І, наприклад, керівники Deutsche Bahn – це одна із таких... найкращих практик і прикладів залізних дорог, доріг в Європі. Там голова наглядової ради отримує в 3 рази меншу заробітну плату. І підприємство є успішним. А чомусь бюджет. В Україні ці зарплати в рази просто перевищують. Так, тобто це потрібно аналізувати. Ми ж коли цю реформу впроваджували, виходили ті люди, які її впроваджували, з чого виходили, про що говорили. Що якщо ми залучаємо професійних, ми залучаємо найкращих професійних людей до наглядової ради. Це можуть бути і іноземці, спеціалісти європейські. Звичайно, спеціалістам європейського рівня, таким високим
високого рівня спеціалістам потрібно платити достойні заробітні плати. Угу. І тоді не буде корупції, тоді буде професійний рівень, і українська дорога полетить. Але, на жаль, ми бачимо, що ця система не працює. Дякую вам за цікаву розмову. Юлія Гришина, народна депутатка України, голова ТСК з розслідування ситуації, яка склалася на Укрзалізниці. Дякую вам за цікаву розмову, за той звіт, який підготувала ваша ТСК для остаточного голосування в Верховній Раді. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтесь, ми працюємо для вас.